день світових рекордів, і навіть я на одному рекорді колись ходив, який не встановився. Трішки поговоримо про це. Я вже вам розказував про те, що ми ходили плавати через Дніпро, і все ж таки не вийшло це зафіксувати. Ось чому так не фіксуються рекорди? Всім доброго ранку. Ну, рекорди, насправді, це справа непроста, бо щоб стати рекордсменом, людина дійсно має бути в чомусь найкраща спосеред інших, спосеред, наприклад, тих самих 40 мільйонів українців або певної категорії людей, які в цьому професіонали. І для того, щоб стати рекордсменом, ти дійсно маєш показати найкращий результат, зробити щось унікальне, що не можуть зробити інші або не робили до цього часу інші. І це має підтвердити експертна група, це має пройти перевірку фаховості, щоб не було ніяких спекулювань, бо їх є насправді дуже багато. Багато людей, хто хоче стати рекордсменами, вони спекулюють інколи і не стають рекордсменами. Я впевнена, що у вас це вийде. І наступний заплив буде рекордним. Добре. Я не дарма почав саме з підводки про рекорди, тому що у нас сьогодні Ганна Крисюк, генеральний директор Книги рекордів України, і одразу ми почали розмову з того, що чому не зафіксували такий невеличкий рекорд, де зібралось декілька тисяч людей, а попливло лише 50. Бачите, ви самі дали відповідь. Якщо випливло кілька тисяч, то, напевно, найбільша кількість людей в той період під якусь подію допомогла би цей рекорд встановити. А якщо не дотримується те, що дається заявці в бріфі, наприклад, там заявили, що буде 1000 людей пливсти, так, це могло претендувати на рекорд на певний термін часу, якщо всі одночасно пливли. А попливло 50. Тобто ідея крута, але це не рекорд. І найприкріше такі рекорди відмовляти в таких рекордах, бо люди мають таку правильну мету, популяризують здоровий спосіб життя і, в принципі, гарний приклад показують. Але це не рекорд, тому що таке може організувати будь-хто. Це називається підемо поплаваємо. Хто з нами? Доброго вечора. Ми завтра плаваємо через Дніпро, пливемо разом з нами. Скажіть, будь ласка, як фіксуються рекорди? Ну, все починається з бріфу. От наша перша книга «Книги рекордів України». Ми її дуже довго чекали. І та книзі рекордів вже 20 років. Наступного року такий великий ювілей буде. То все починається з бріфу, де люди мають заповнити інформацію про особливість якогось досягнення. Чи це спорт, чи це якийсь культурно-мистецький захід, чи це національно-патріотичний захід, який або збирає велику кількість людей, або організовує щось дуже велике масштабне, або якийсь виріб унікальний великих розмірів або дуже маленьких розмірів. Або це якась кулінарна страва, або це якесь спортивне досягнення, от як ми про плавання сьогодні з вами говорили. І це все люди заносять в бріф. Бріф надсилають нам на офіційну пошту record.org.ua. І після того редакційна рада визначає експертну групу, яка буде проводити експертизу частоти рекорду. Чи це взагалі претендує на рекорд? І випадків є дуже багато. В місяць це близько 120 заявок, з них тільки 10-20% реально може бути рекордом, бо люди такі дурниці пишуть. Ну, там, наприклад, там телефонує чоловік, причому і телефонують, такі дурниці говорить і каже. От, наприклад, я найбільше скарг подав до суду на Україну, там, 1000 з чимось. Я рекордсмен, ну скажіть, що я рекордсмен. Я кажу, для себе ви рекордсмен, але книги рекордів ви не претендуєте. Потім там інше, от я вже стільки-то тримаюся, не вживаю алкоголь. Я рекордсмен, моя дружина каже, я рекордсмен. Я кажу, нехай мама мені видає сертифікат рекорду. Ви кажете, ви чемпіон, ти чемпіон. Ну, насправді для людей це важливо. Але це не рекорд, так? Плюс дуже багато є рекордів по бігах. Їх, правда, так багато, навіть були спекулювання у нас, де ми відміняли рекорд, де була фальсифікація, де нам підтвердила асоціація спеціальними приладами, показала, що цей рекордсмен, який дав нам відео підтвердження і так далі, що це є склейка. Так. І такі теж є ситуації. Тобто люди свідомо хочуть популяризувати чи свою компанію, чи свій бренд, чи себе, свою особливість. На цьому отримують дивіденди в плані піару, отримують навіть комерційні замовлення. У нас був такий випадок дуже-дуже давно. Тобто комерція не йде під рекорди, навіть якщо це і є по фактично рекорд?
Ну, насправді рекорд же ж не має ціни, так? Є експертиза проведення рекорду, люди, які затрачають свій час, щоб перевірити, чи це є рекордом. Вони моніторять внутрішню базу книги рекордів, зовнішню базу, друковану базу, яка є, дивляться формулювання, враховують ризики. Є дуже багато рекордів, які ми відмовляємо людей робити. Ну, наприклад, був чоловік, він так і загинув, ми відмовили йому двічі, який глотав градусники. Перший раз у нього все добре було, він не отравився. Другий раз, не знаю, чи він глотав, чи це була фікція. На третій раз він, правда, від цього помер. Потім є у нас такі рекорди, наприклад, гирями кидають закритими очима. То перш ніж такі рекорди погоджуватися, це дійсно досягнення. Не кожна людина зможе це робити ще й багато раз. А вони пишуть нам розписку, що вони беруть на себе відповідальність повністю за своє життя, безпеку. Ми викликаємо обов'язково швидку. Має бути клініка, яка це підтверджує, деякі відмовляються в такому брати участь. Особливо силові речі, стрибки, по склу ходіння, по цвяхах, закритими очима якісь робити різні акробатичні трюки. І відмовляємо, коли це пов'язано з дітьми. Так? Ну, людина сама на себе може нести відповідальність, а коли вони все залучають, що маленьких дітей, і це ризикує їхньому життю, і вони не можуть гарантувати, що з ними все буде добре, ми відмовляємо в таких рекордах. У нас був чоловік під снігом, це такий унікальний був рекорд, він став потім Гіннеса, адвокат, у нього збільшилася чисельність клієнтів з Коломиї, він під снігом пролежав годину з чимось, він побив світовий рекорд китайця. І, Він лежав чисто в білизні? Голий. Повністю. Ну, в білизні. Білизні. За все своє життя, скільки в книзі рекордів, це більше 10 років, це був єдиний рекорд, за який мені дзвонили протягом місяця, ще і після кожного дня, чи він собі щось не відморозив. Таке враження, що я експерт в медицині, який має слідкувати за цим рекордсменом. Це взяли всі центральні канали, на це звернули увагу навіть за кордоном, навіть нам запити були з Китаю, той рекордсмен, якого він побив, там він якісь претензії хотів, чи ми правильно це перевірили. Ну, у нас на це все була відеотека, звісно. Я реально думаю, боже, тільки що він не помер. Коли він виліз під цього снігу, я так замерзла. Я думала, що в мене відмерзли кінцівки. Ну, я ж не можу піти з рекорду, коли ми фіксуємо. І цю годину з чимось я біля нього сиділа, пробувала температуру. У нас були дві швидкі бригади, які за цим слідкували. Він, правда, популяризував таку силу українську, силу українця. І потім встановив Гіннеса, плив під льодом після цього. І коли його питали, для чого він це робить, він каже, я ж хочу популяризувати. Знаєте, інколи навіть я не можу дати відповідь, чому такі рекорди встановлюють люди. Але те, що це їм дає ефект впізнаваності шаленої в країні, популярності, і з такими людьми хочуть працювати інші. Він каже, у мене клієнтська база, як адвоката, збільшилась у 4 рази. А який найдивніший рекорд за вашу кар'єру? Ой, в нас було дуже багато різних рекордів, наприклад, пам'ятники різним. Ну, ще коли якісь тварині, там, півню, котику великі роблять, там, такі фісташ, свистуни, які, такі спеціальні наші, українські, роблять великі з глини і так далі, це зрозуміло. Але коли кажуть, що ми будемо робити гармошку, або коли ми будемо робити чобіт зіпсутий, у великих розмірах, і це просто рекорд, бо це шоу, я дивуюся людям, знаєте. Коли це щось таке цінне, що популяризує, то круто. Наприклад, ми ж фіксуємо тепер і світові рекорди. Книга рекордів України має дуже багато партнерів по світі. Ну, зокрема, і я в тому числі, в нас є міжнародний глянець, акредитований в Європарламенті, який має можливість в 20 країнах світу, має свої дирекції, проводити експертизи більше ніж в 60 країнах світу. Навіть книга рекордів Гіннеса немає. Вона має свою внутрішню базу 70 років, але вона не має експертів юридично офіційних представників по світу, які можуть проводити. Вони пиво собі варять, їм добре. Ні, є 26 книг рекордів взагалі, і кожна своя. Як би це смішно не виглядало, але одна із перших – це була книга рекордів Росії, і в нас з ними зараз найбільше є таких не конфліктів, а юридичних переписок, я би сказала, тому що вони дискредитовують багато. Ні, вони дискредитовують дуже багато наших рекордів на патріотичну тематику. Вони вважають, що це не рекорди, і вони такі інформаційні неправильні закиди. Зокрема, в нас, коли був світовий рекорд, встановило Міністерство закордонних справ України по найбільшій чисельності пам'ятників Тараса Шевченка у світі, то з їхнім Пушкіном у нас дуже довгі були переписки, тобто як, хто нам фіксував в Росії.
комісії, хто експертизу проводив, а чому, з чого ми взяли, що це найбільше пам'ятників, а найбільше Пушкіна. Я кажу, фіксуйте, хто вам не дає. Ну, ми, наприклад, 2,5 місяці проводили експертизу. Є дуже багато пам'ятників. Ви телефонували в країни і казали, переходити скільки у вас пам'ятників? Не тільки. Це, ну, з допомогою Міністерства закордонних справ, це робили наші посольства, це були бібліотеки, це українська діаспора, це засоби масової інформації, це тисячі запитів. Ну, такий світовий рекорд дуже важко встановити, тим більше ми знаємо, що на глобальній арені ми зразу знали, що от почнуться такі спекуляції, особливо в Росії, пам'ятник Шевченка, вони там. Ну, але це був світовий рекорд на початку року, дуже знаковий, і ми ним дуже пишаємося. Правда, пам'ятників Шевченка? Більше тисячі по світу, і це один з найбільших кількість пам'ятників, які є. Далі світові рекорди, їх важче фіксувати. Там частоту експертизи, якщо український, ми робимо за тиждень-два, то світові тільки місяць можна чекати відповідь, бо поки ти не маєш юридичного підтвердження, що... Якось певну факту? Ну ні, що такого немає, або формулювання, яке є, треба трішки змінити, бо щось подібне є в такій-то країні, тобі наново потрібно знову робити перевірки. І ну, це дуже затратна частина. Експертиза світових рекордів, вона в десятки раз дорожча, ніж українська. Ну, якщо по цифрах, я думаю, глядачам буде цікаво, наприклад, якщо експертиза українського рекорду із його перевіркою, щоб швидше це зробити, там може сягати там, від 15 до 30 тисяч гривень, то з часовими рамками, виготовленням диплому, розміщення на сайті, бо є пророблена певна робота, так, і вона має якусь вартість, то світові рекорди все починається від 3 тисяч євро мінімум. Тому що це дуже затратна часовими рамками і пошуком експертів в цій галузі в світі, крім засобів масової інформації, які вони моніторять своїми мовами, експертів досягнення. Є дуже багато закритих рекордів, які люди, наприклад, досягнення робили, там приватні колекції, наприклад, у нас теж таке є, наприклад, там книга реєстрів фіксує якийсь рекорд, там, ну, особливо автомобілі або ще щось, а в нас в приватних колекціях набагато більше. І це не може бути рекордом, його не можна назвати українським рекордом, бо воно не відповідає дійсності. І всі ці такі речі, засоби масової інформації, коли фіксують рекорди, то вони час від часу нам перепитують, чи це відповідає дійсності, бо розуміють, що потім за ці речі можна мати якісь неприємності, чисто, що ти даєш недостовірну інформацію. І, власне, для цього робиться експертиза, і вона найзатратніша, бо далі ця людина отримує дуже багато дивідендів і піарних, і дійсно унікально особливих. От і самі більші такі світові рекорди останні 2 роки – це наше улюблене озеленення. Озеленення України, озеленення планети – це найкрутіші такі рекорди. Але недавно як було, правильно? Всі? Так, ми озеленюємо Україну щотижня. Я дуже дякую всім партнерам, які долучилися, тому що все почалося, власне, з рекорду, з висадження дерев ще 2,5 роки назад. Потім була історія озеленення України. Після цього вже є 2 рекорди – один світовий – і один український цього року, світовий 10 квітня, це об'єднання, найбільша кількість за один день висаджених дерев, понад 5,5 мільйони у 110 країнах світу. Це дуже багато. І я вам відверто скажу, ми дуже хвилювалися, довго чекали, щоб нам протоколи прислали, які приходили після. Ну, тобто ми афішували, скани нам поробили, але ж оригіналу немає, і ми найбільше переживали, щоб нам потім встигли. Дали, так, звісно, щоб мати підтвердження. А тепер, ось 30 жовтня, до речі, з вашим каналом теж, вони теж висадили своє дереце, нам вдалося з 28 країнами світу і всіма областями України об'єднати 1 313 000 людей. Це був український рекорд, це не світовий, український, але його було важче зробити, ніж той, який в 110 країнах 10 квітня. Ми досі рахуємо ще людей. Людей набагато важче перевірити, бо в нас є фото, відео, підтвердження, є мітки геолокації. Бо... Тобто людина, яка посадила дерево, вона робила відмітку геолокації, де це зробила, правильно? Або одна людина, наприклад, там є компанія, була, наприклад, там 20-30 людей. В нас є такі, були 1500 навіть на локації люди одні, вони скидали фото. А далі просять, а ви ці фото нікому не показуєте, бо зараз карантин. Яка, почекайте. А це ж треба підтвердження, що вони були, правильно? Тобто вони в нас є. Зависла пошта. Там переробляють зараз сайт, тому що люди замість того, щоб ставити мітки дерев і геолокації, де вони це робили, ну це ж підтвердження має бути, так? І дуже просто це зробити і перевірити.
Вони почали виставляти в Тихому океані, в Індійському океані. Вони наставили цих дерев, а їх назад забрали. Там немає. Там. Ні, ну це вам смішно. Там ні. Ми говоримо з айтішниками, четверо айтішників слідкували, каже, Аня, сайт на 100% мав злетіти. Вони таке ставили, каже, що в мене скоро айтішники, ну, керівник компанії, каже, стануть екологами з тими деревами. Вони вже все знають, деякі дерева, ну і треба переписувати коди, щоб зараз це забирати, ставити на місце. Пересаджувати дерева з пересаджувати онлайн. Тепер треба в онлайні. Плюс Житомирщина, вона встановила взагалі найбільший рекорд за всіх. Вона 260, чи скільки там, не пам'ятаю точну цифру, людей об'єднала. І ці люди всі, ну, знали, що треба на сайт. І вони фотографії, наприклад, з одної локації ми просили 3, а вони 33. І все на один сервер, це як навалилося. Фотографії великі, об'ємні, а щоб ми обов'язково були. А для нас це дуже важливо, там об'єдналися всі громади і, власне, показали таку єдність. З одної сторони, це дуже круто, бо це такий об'єднюючий великий фактор, і довкола дерев така відновлюється енергія. І для нас от всі рекорди, які стосуються дерев, у нас є таке рішення редакційної ради, так як ми ключові партнери даного проєкту і допомагаємо в організації. Абсолютно всі рекорди, які пов'язані з висадженням дерев, чи великою кількістю дерев, чи якимись великими логотипами, чи об'єднанням людей на, ну, день, там, час, ну, що дійсно може претендувати, експертиза безкоштовна, вони не будуть платити. Таке наше рішення. Екологія, тобто. Так, і це тепер всі накидали заявок, там хтось одне дерево хоче садити. Ну, ви ж казали, що це, я кажу, так, одне дерево – це не рекорд. Ми там скільки посадили людей, об'єднали. Але круто, що це мотивує дітей. І діти всі, які долучалися, школи, які робили різні флешмоби, ми дійсно дітям поробили копії дипломів, що вони рекордсмени. І для них це таке, знаєте, така гарна самооцінка. Я думаю, що це найкраща мотивація. От таких рекордів, найкраща мотивація для дітей, щоб вони відчували свою особливість, що вони роблять великий вклад не тільки в екосистему землі, а в єдність. Оцю єдність і консолідацію. Так і те, що вони особливі будуть відчувати 100%. Так, вони зразу генерують інші рекорди. А я можу ще це робити, а я можу ще це робити. І коли приходять заявки, ми розглядаємо, я так дивлюся, вроді би нічого особливого. Я кажу, давайте дітям відправимо просто подяки, бо для них це є мотивація. Мотивація ставати кращими. І краще нехай вони беруть такі приклади, аніж з політики, де вони хочуть бути президентами і депутатами, щоб заробляти багато грошей. Не країну міняти, а заробляти багато грошей. Ще одне запитання. От ми говорили про дуже класний рекорд, який об'єднує людей, покращує нашу екологію. Найнебезпечніші рекорди, які ставили люди, які мусили це все фіксувати, і коли там людина фіксувала якийсь певний рекорд, пролунала не одна молитва, щоб це все було. Ну, насправді, це людина під снігом. Це не небезпечніше, так? Ні, він не небезпечний, але один із. Далі в нас були різні стрибки, парашути і все, що з цим пов'язано. Були ходіння по склі, по цих цвяхах. Цвяхах. Так, це теж були небезпечні рекорди. Різні тяжкості піднімання теж були. В нас був такий, до речі, рекорд. Хлопець з інвалідністю. Без ноги, по-моєму, і без одної руки, чи півруки, він такі важкі речі. Я чесно кажучи, хвилювалася за нього, щоб, не дай Бог, людина ще більше себе не травмувала, але для них це є така самооцінка. Далі в нас голова редакційної ради книги рекордів Олег Іваненко, він багаторазовий рекордсмен. Він на інвалідному візку, але він реально стронгмен, який такі силові речі робив повністю, обгорав, опалював обличчя і заплив плив і найдовше на велосипеді, не велосипеді, а на візку найбільший кілометраж робив там без перестанку, там майже 2 доби. Плюс, ну, він найбільше, він така людина в Україні, я вважаю, як взірець і приклад, і він у нас голова редакційної ради. Він становив найбільше рекордів і світових, і українських, і автомобілі забіг, і, ну, дуже-дуже-дуже багато активностей, які популяризують здоровий спосіб життя. Він показує цю силу, знаєте, силу, міцність, якої, ну, яку можна ставити у приклад іншим. Є багато і інших, є небезпечні рекорди, пов'язані із великими конструкціями, які робили люди, виготовляли. Є... Тобто, що вони виготовляли? Різні речі. Наприклад? Це і
сцени найбільші, і різні флешмоби з людей робили, такі скульптури великі. І я, ми всі хвилювалися, щоб вони не попадали, не поламалися. Ось, силові речі теж, і забіги, і запливи, вони теж, ну, таку криють небезпеку. Такий дуже цікавий був рекорд, і непростий, як на мене, теж на нього ми хвилювалися. На День Незалежності було щось 22 чи 23 рекорди взагалі в Україні. Я знаю, що на ось якраз поговорили про силу, вибачте, що перебив. Василь Вірастюк в 2003 році тягнув, якщо не помиляюся, 5 вагонів, і це він встановив рекорд. Ось. Багаторазовий рекордсмен, він навіть бренд-амбасадор Книги рекордів України. І ще одне. Брію, хлопці, стронгмени, на День Незалежності, якщо я не помиляюся, вони тягнули, правильно? Так, вони тягнули. В нас є, до речі, силові, я от, власне, вам книгу подарую, ви побачите. Силові, взагалі, все, що стосується сили чоловічої, в нас дуже багато рекордів є, і жіночої теж. До речі, причому і зубами тягнули, і руками, чим тільки не тягали. Ну, тобто, силових дуже багато є. І армреслінги є, і дитячі, і дорослі, і жіночі, і чоловічі. Ну, направду, дуже-дуже багато силових є. І, в принципі, цим Україна вирізняється серед інших країн, що у нас, направду, дуже багато силових рекордів. Люди з радістю їх подають. Автомобільних дуже багато небезпечних рекордів було. І Порше встановлювали, і... Автомобільні – це саме які небезпечні? І гонки на швидкість, і запливи були такі, що трішки їхали, а потім плили. Автомобілем їхали і плили? Так. Ну, вони така естафета була. Різні з автомобілів робили фігури, складали зверху і ялинки, і логотипи, і що тільки не робили. Різні мотоцикли робили, там із дерева подавалися рекорди. Ну, різні. Насправді рекордів дуже багато є, і кожен з них, він дійсно символізує таланти України. І зараз Книга рекордів України започаткувала вже 2 роки поспіль премію «Бренд-амбасадори» Книги рекордів України. Василь Вірастюк вже один із них. Він, так, він один із бренд-амбасадорів, і в нас таких багато є. До речі, дуже багато рекордів є серед митців. Або найбільші картини, або найбільша кількість картин, або найменші учасниці, які намалювали картини, або якісь тематичні. Там в зоні АТО, наприклад. Я покажу. Так. І дуже багато пісенних рекордів є. Це і кліпи зняті, і найбільша кількість учасників. І от нещодавно гімн, понад 15 тисяч людей в Сумах співали, одночасно зібрали людей. Ну, тобто, кожен рекорд для нас, для Книги рекордів України, це як популяризація певного таланту, особливості української нації. І якщо це пов'язано з патріотичною тематикою, ми стараємося максимально це поширювати по різних країнах світу, бо таким чином ми репрезентуємо і формуємо позитивний імідж України в світі, нашої консолідації, єдності і талантів в різних сферах – культура, мистецтво, спорт і особливо силові. І зараз дуже важливо такі позитивні речі показувати, особливо, коли ми говоримо про глобальні кліматичні зміни і так далі, то всі рекорди в цьому напрямку, вони показують правильний приклад догляду за природою, за кліматом і гарний такий приклад для наслідування для дітей. Це прекрасний приклад. До речі, я хочу сказати, що тираж 1000 штучок, я почитав ззаду, тому поспішайте, поспішайте придбати таку книжечку. Ми дякуємо за такі цікаві розмови нам, наші гісті Ганні Крисюк. Друзі, ми дякуємо за те, що ви перегляли це відео. Надіємося, що воно було для вас корисним і цікавим. Не забувайте поставити нам лайк, написати будь-який коментар. І якщо ви хочете, щоб це відео більше людей побачило, не забувайте його також поширювати між своїми друзями. Побачимось!